Комусь голоси рахувати, а іншим гриби збирати. На Закарпатті триває сезон тихого полювання. І ось таких красенів краяни приносять із лісів Виноградівщини. Обабіч траси на в'їзді до Виноградівського району розташувалось чимало грибарів, маючи на меті продати свої лісові знахідки. Люди прокидаються вдосвіта, аби вполювати трофеї швидше конкурентів, та ще й встигнути їх продати протягом доби. Літом встаємо 3 години ночі, а то й скорше. А тепер вже вважається як зимній період, вже позже, 4:30, з фонариком у хащу. Поки до хащі дійдеш, а вже починається розсвіт, і то смотрять, ну, з фонариком все одно, доки добре в хащі не проясниться. Тоді вже видно гриби. Грибників багато – це одно, а друге – день короткий, треба встигнути продати. Поки повернешся, якщо підеш в день, день проходиш, а на ніч ніхто не купить. Тож уже з 10-11 ранку і до вечора пані Валентина торгує лісовими знахідками. Жінка додає, цьогорічній осінній грибний сезон не дуже щедрий, та й охочих покупців небагато. Були гриби, знаходились, а потім період 10 тижнів були похолодання, гриби почали пропадати. Ну а тепер от потеплело, дощик пройшов, може знову з'явиться побільше. А так, періодами. А інша грибарка, пані Оксана, підкреслює, аби улов був успішним, треба йти не одній, а в парі або ж групі людей. Сама ж ходить з чоловіком. Так в лісі нелячно і зібраний урожай вдвічі більший. Треба йти, щоб назбирати. Одна людина стільки грибей не може назбирати. Далеко, на машині раз спочатку треба їхати, потім в ліс просто далеко. Жінка каже, ходить по гриби ще з дитинства і знає спеціальні місця, де їх знайти. Хоча, додає, за роки вже й ліси змінилися. Гриб не всюди росте. Білий гриб, він місцями. Місцями росте білий гриб. І з року в рік ми йдемо на ті самі місця, де ще в дитинстві колись глядали, збирали туди. Різнообразний ліс, береза, дуб, бук, дубові, букові. Вже опенько появилися. Маю великих лісах, де позрубованих, багато лісів зрубаних, та там вже й опенька є. Вже скоро грибів не мати буде де збирати, як всі ліси позрубували. Щодо цін на лісових красенів, то вони починаються із 50 гривень і вище. Різні гриби, різна ціна, відповідно. Білий гриб має найбільшу ціну, осиковий – меншу ціну, опеньки так само. 50 гривень від речкового опеньку, ці 100 гривень. 250 гривень білих грибів. Ну так, це є дари природи, та люди, кого хоче купити, та топляться відповідно. Не дуже багато цього року є грибів. Відеречко у нас по 200, по 250, котрі як? Ну такі відерця по 100, можемо і дешевле вступити. Ці зараз по 200, якщо прошлий год такі 300 були. Торгуватися, кажуть жінки, можна, бо всі розуміють, що життя сьогодні не дешеве. А щодо лісових красенів, то вони виглядатимуть з-під осіннього листя до пізньої осені, поки йдуть дощі і стоїть тепла погода, аж до заморозків, перших дзвіночків зими.